Öyle yerde mi kalacak? Vakit geldi. Artık kemiklerge dayandı bıçak. Zulmü yıkmak şerefine acep kim kazanacak? Bırak, biraz damarında dolaşan kan kurusun. Bırak, biraz zindanlarda kemikleri çürüsün. Bırak, biraz sürgünlerde bizim gibi yürüsün. Bırak, biraz gözlerinde hasret kanı bürüsün. Добрий вечір ще раз. Ми продовжуємо інформаційний вечір на каналі АТР. Це програма «Бугун». Сьогодні кримсько-татарської в студії Луна Довгань. В цій частині, як і обіцяла раніше, ми будемо говорити про вчорашню масштабну антикорупційну операцію, про звіт Генерального прокурора в парламенті. Як це розуміти, як це оцінювати, чого далі чекати? Про все це будемо говорити в цій частині з нашими гостями. Анастасія Красносільська, Центр протидії корупції, юрист, і Олександр Солонтай, політичний експерт. Дякую, панове, що прийшли. Дякую. Спочатку нагадаю нашим глядачам, от коротко введу в курс справи, хто забувся раптом, хоча, правда, сьогодні і вчора це не сходить з екранів телевізорів, що от вчора більше 2000 правоохоронців провели 454 обшуки в 15 областях, затримали 23 чинних і колишніх керівників податкової служби. Вчора Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід у вигляді застави колишньому голові податкової в Полтавській області Володимиру Задорожному. Також відпустив під заставу у розмірі 15 мільйонів гривень колишнього начальника Державної податкової служби Луганської області Олександра Антипова. Ну і суди тривають. І, як кажуть експерти, що ці відпускання під заставу або навіть просто під зобов'язання будуть далі і відбуватися. От, панове, ваша точка зору, коли ви вчора це все бачили, так масштабно, у нас давно такого не було, щоб сотні перевірок і десятками доставляли гвинтокрилами до Києва. Це все так дуже вражаюче, така картинка, як в якомусь блокбастері. От у вас які були враження? Що це? Ура! Ми боремося з корупцією? Анастасія? Ну, загальне враження було, як ви справедливо сказали, картинка. Щонайменше дуже підозріло, що ця картинка дивним чином співпала із звітом Генерального прокурора України в парламенті. Зараз ми, власне, маємо рік на посаді Юрія Луценка, і в той момент, коли він звітує в парламенті, на задньому фоні відбуваються такі масштабні затримання всіх, кого тільки можна і не можна. Але, на жаль, цей рік роботи пана Юрія Луценка навчив нас одному. Генеральну прокуратуру Юрія Луценка можна оцінювати тільки по результату. Це, на жаль, не перше, не друге і не 10-те гучне затримання за прокурорство Юрія Луценка. Ми пам'ятаємо гучне затримання пана Гречківського, члена Вищої ради правосуддя, справа якого потім пішла до суду з дуже смішною кваліфікацією. Ми Мосійчука в Раді пам'ятаємо з цими плівками теж, які опубліковували на весь парламент, і обличчя Ляшка неможливо забути. Да, ми пам'ятаємо насправді багато ще інших гучних затримань великих посадовців, екс-голови Державної служби зайнятості, екс-голови Укрспирту, якого, до речі, нещодавно в Лондоні знайшли. Чим ці затримання закінчилися? Нічим. Відповідно, маючи такий минулий досвід, в нас є великі сумніви щодо того, що і ці гучні затримання матимуть хоча б якийсь наслідок у вигляді розгляду справи в суді, вироків, конфіскації, повернення держави вкрадених активів. А ви, Олександре, коли побачили, думали, оце у нас антикорупційна боротьба? Ні, я думав про те, що... думали, вибори починаються, так? Ні, не про вибори думав. Я думав вранці ще 24 числа про те, що через день президент, 3 роки як президент обраний Порошенко. Який ж буде цього разу піар і який буде цього разу реклама, який буде шоу? Минулого року, да, який буде подарунок, хто що принесе і так далі. Минулого року це було звільнення Савченко. Пам'ятаєте, зустріч з президентом, все аеропорт, красиво і так далі, і так далі. Да. Ну і я думаю, що ж цього року буде. І вже в обід приходить відповідь: цього року у нас мега-шоу. От більше ніж минулого року. Ми ростемо по шоу. Тобто уровень шоу зростає, в тому числі антикорупційний. А якщо це про питання боротьби з корупцією говорити,
а не про те, що це був подарунок Порошенку на честь 3-річчя його обрання від Луценка, його кума, якого він призначив генеральним прокурором, а говорити по суті боротьби з корупцією, ну так, без жартів, то насправді ми маємо подібну ситуацію, коли уже не боротися з корупцією уже неможливо, але ще боротись по-справжньому, ну, рішучості, бажання і можливості немає. Тому що, а, зав'язані це з приводу можливості, бажання, б, тому що це ударить по своїх рикошетам, і спроможності, тому що потрібно бути кваліфікованими для того, щоб по-справжньому боротися з правоохоронними органами, з корупційними органами. Скоро що я говорю? Це боротися з корупцією правоохоронними органами. Да. От, виходить, да, по Фрейду вийшло. От, і тому виходять у нас такі проміжкові заходи, як затримання Насірова, відпускання під заставу. Мартиненко 2 доби там, чи добу проводить в ізоляторі, відпускання. Не довелося й грошей багато давати. Ну, в принципі, так. Да, Тобто, ми вже не на тому етапі, коли взагалі неможливо не боротись з корупцією, коли шило вже не заховаєш у мішку. Суспільство цього реально вимагає. Це вже не тільки зовнішній тиск, це внутрішній тиск суспільства. Люди це ставлять як конкретну претензію владі. І без цього, без реакції на це просто неможливо. От я трішки буду апелювати від влади, тому що її зараз тут немає. Дивіться, от Аваков хоче обговорити з Луценком суди, які звільняють податківців, тому що теж уже пішла така хвиля, незадоволене суспільство. Ну і міністр внутрішніх справ одразу на це зреагував і каже, що є варіанти реагування на звільнення судом затриманих в середу. І як нам, що нам треба робити далі, щоб такого не повторювалося? Тому що нагадаю, що Печерський суд вже відпустив з-під варти 5 затриманих, декому особисте зобов'язання, декому застава. Тобто вони можуть сказати про те, що це законодавство недосконало, що це суди у нас такі, але ми ж на своєму етапі в своїй організації робимо цю роботу. Настя. Власне, по-перше, я думаю, що дуже важливо розрізняти органи, які в Україні борються з корупцією. Стоп корупцією в Україні має за законом право і повноваження боротися тільки один орган – Національне антикорупційне бюро. Все, що робить Генеральна прокуратура, висмикуючи людей, які знаходяться в підслідності НАБУ, має лише одну мету – захистити цих людей від незалежних розслідувань НАБУ. Генеральна прокуратура вже робила це з екс-губернатором Миколаївщини. Ми пам'ятаємо, що в нього під будинком знайшли просто такі схорони з усяким багатством, яке не можна пояснити його доходами. Ми пам'ятаємо ту саму справу Гречківського, члена Вищої ради правосуддя. Жодна з цих справ, коли за них бралася Генеральна прокуратура, наслідків не мала. Цими людьми має займатися Національне антикорупційне бюро. І коли Національне антикорупційне бюро береться за таких людей, то принаймні ми бачимо, як справи починають передаватися до суду, чого від Генеральної прокуратури ми не бачимо. Що стосується судів, власне, у Петра Олексійовича зараз є вся прекрасна можливість зробити судову реформу. Зараз триває конкурс до нового Верховного суду України. Фактично на цьому тижні закінчуються співбесіди з кандидатами на посади нових, як нам кажуть, суддів Верховного суду. І що ми маємо? Поки суддями нового Верховного суду мають шанси стати всі ті люди, які є фактично символами і емблемами старої корумпованої судової системи. Поки хороші шанси стати суддею, принаймні з того, що ми бачимо в публічному доступі, має пан Романюк, який є чинним головою Верховного суду, який відомий своїми заявами про підтримку диктаторських законів 2014 року, який має рішення, які фактично скасовані Європейським судом з прав людини. Хороші шанси має пан Вовк, якого неодноразово ловили на приватних таких милих бесідах і обідах з паном Грановським. Хороші шанси мають інші люди, які просто яким не те, що ми не довіряємо, які за здоровим глуздом не можуть стати новим Верховним судом і дати Порошенку можливість говорити про те, що це справді новий суд. Але поки ми бачимо, що не дуже використовує Петро Олексійович можливість зробити таку судову реформу і не допустити старі кадри в нові судові органи. Ну, в принципі, зазвичай після таких ситуацій, після таких гучних якихось резонансних подій, новин, навіть в Фейсбуці і взагалі в суспільстві люди, ну, принаймні тиждень ще обговорюють це, все якось обсмоктують, передумують і так далі. А тут після того, як почали вже вчора ввечері відпускати, вже якось оцей зашкал зразу сьогодні пішов уже якось на спад. Тому що, очевидно, ну, вже якось перегодували, вже попкорну не хочеться, вже все зрозуміло. Так що в нас тут не відбувається боротьби з корупцією? Мені здається, що Генеральний прокурор починає нагадувати того хлопчика, знаєте, який кричить «Вовки». Він кожного разу кричить «Вовки, ми затримали великих корупціонерів, зараз вони все сядуть в тюрму і ми все конфіскуємо».
І цього не відбувається. Цього не відбувається вдруге, втретє, вдесяте. Відповідно, суспільство вже трохи перегодовано цими обіцянками нарешті зловити велику рибу і просто не вірить. Ви тоді підтримуєте Олександра, який каже, що це був просто таке шоу, картинка для того, щоб і показати про свій звіт. І ви, до речі, про це теж сказали. І такий подарунок, як ви кажете, президенту до 3-річчя. Тоді це просто зовнішня така картинка, і на весь світ теж, що тут щось робиться, але далі це ж уже на людей не впливає. Що далі? Чому? Це така іде підготовка до виборів? Ну, можливо, на когось це впливає, тому що популізм поки що ще в Україні діє. І ще якось, ефект від нього є, відчувається. Ви їздите по селах, можете розказати, наскільки там, що люди кажуть, кого вони підтримують, на що вони реагують, спілкуєтеся з ними. То як це? Підготовка до виборів, це підняття свого рейтингу, це просто невміння через проблеми з освітою, чи що це? З боку Юрія Луценка Я маю на увазі відсутність юридичної єдине, що освіти. я можу припустити, що він працює на свій особистий рейтинг і на свою особисту впізнаваність. З його роботи на посаді Генерального прокурора ми робимо один висновок. Його мета – це бути присутнім в новинах, це говорити начебто правильні речі про боротьбу з корупцією, про конфіскацію грошей Януковича, тобто озвучувати всі ті меседжі, які ми хотіли би від нього почути, далі не робити нічого, і коли його питають, а де ж результат, робити нові гучні заяви про нові гучні затримання, і таким чином відволікати увагу від відсутності результату в попередніх затриманнях. Зараз дам можливість відповісти Олександру Салтаю, але зараз з нами на телефонному зв'язку є Андрій Журжій, це перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики, народний депутат. Добрий вечір, пане Андрію, чуєте нас? Ага, зірвався зв'язок. Ну окей, будемо ще тоді поновлювати. Як тільки вийде з нами на зв'язок, продовжимо розмову. Як ви тоді можете пояснити, крім подарунку президенту, і що далі? Тому що люди вже на це можуть не реагувати. Чи ще реагують? Ілона, дивіться, яка ситуація. Люди, звичайно, на шоу таке не можуть не реагувати. Тобто, таке не побачити, не дивитися, не розказати іншим просто неможливо. Це Так, ще чиновників в гвинтокрилах у нас не доставляли. Це точно. так. І в такій кількості одночасно, і з чемоданчиком з 3 мільйонами А доларів. потім вони так спокійно виходили собі з судів ввечері. Інакше бути не може, насправді. Вони ж не становлять якоїсь суспільної небезпеки. Тобто в більшості це нормально, випадків. що їх відпускають? Насправді, якщо так абстрагуватися від того, що суди корумповані, а справи некваліфіковано не доведені і не зроблені, а тому, що робиться під якусь дату, під піар, а не тому, що воно логічним робочим процесом відбувається, то якщо від цього абстрагуватися, то те, що людина не сидить за ґратами, та, яка насправді не є там вбивцею, не є людиною, яка щось прямо бере і викрадає у людей по кишенях, Не і чинить так якоїсь далі. суспільної небезпеки, чи загрози. І при тому вона, взагалі, то ще величезна кількість людей із них взагалі на посадах перебувала. Тобто їх прямо з робочого місця брали. Частинка з людей же ж. Тобто вона точно не становила, небезпеки до цього моменту. Значить, вона ж домовилася з владою раніше. І вона підозрювана по справах минулої влади. А ще частина з них взагалі виконавці. Тобто, якщо говорити, наприклад, про податківців. А так дуже часто буває. Тобто це люди, які взагалі не збагачувались на цих процесах. Їм просто давали незаконні вказівки. І вони готові виконувати і законні, і незаконні вказівки, тому що вони, служаки. Вони служать просто, не на службі. Це питання не до них, а до шефів, грубо кажучи. У них таке мислення. І те, що перемішані всі докупи були вчора. Тобто всі разом. Якщо від цього абстрагуватися, і то, що де він має сидіти, за наш бюджетний рахунок, грубо кажучи, в тюрмі, чи він має сидіти вдома, але при тому не втікти, то був би більш понятніший другий варіант. Але тут знову цілий набір проблем. Проблема те, що в Україні купа випадків, з Беркутом згадайте, або із правоохоронцями, що робили злочини на Майдані, такі красномовні справи. Людину випускають, а потім або не проконтрольовують, або людина пропадає, або взагалі легально кордон проходить. Тобто у нас одна проблема тягне другу проблему, третю проблему. І коли ми говоримо про боротьбу з корупцією, з одного боку, абсолютно правильно каже Анастасія, є конкретний орган, який має боротися з корупцією. А з іншого боку, вся правоохоронна система між собою взаємопов'язана. Вся. І в чому Анастасія далі абсолютно права. Без реформи суду неможливо довести корупціонера до заград. А потім в загратах у нас стоїть питання реформи пенітенціарної системи, а питання того, як взагалі його доводили до заграти.
завтра він може вийти, або з грошима, як з Януковича, може з'явитися на міжнародному рівні справа, яка буде підтверджувати про те, що були порушені процесуальні і фактичні моменти. І тому Україна ще й винна, ще й відшкодувати щось Подавати в повинна. Європейський суд з прав людини. Тобто, виявляється, слідство треба ще реформовувати. Комплексна реформа правоохоронної системи може дати результат. Будь-які реформи часткові, вони результати не дадуть. І до того часу, поки не буде зроблено комплексне реформування, це десь приблизно, уявіть собі, придбати для нової сім'ї новий автомобіль, от як для нової держави, нову правоохоронну систему, але щось не доробити. Наприклад, от уявіть собі, що сім'я купила автомобіль, все є, все ідеально, вона сучасна, електронна, це взагалі Тесла, все прекрасно, колеса немає. Я перепрошую, знову з'явився з нами на зв'язку Андрій Журжій, народний депутат, перший заступник голови комітету з питань податкової і митної політики. Пане Андрію, ви нас чуєте? Так, чую, добрий день. От ми якраз з гостями тут обговорюємо ситуацію, що відбулася вчора, цю антикорупційну масштабну операцію. Наші гості кажуть, що це пов'язано зі звітом Генерального прокурора, створювали таку картинку. Як ви вважаєте, як ви оцінили те, що вчора відбулося? Я відверто погоджуюсь з вашими гостями, що це була картинка під звіт Генерального прокурора. Я не вірю в те, що такий збіг, така масштабна операція випадково відбувалася саме під час цього звіту. Мало того, якщо ви взагалі подивитесь справи, які веде Генеральна прокуратура, про які вона звітує, і чим ці справи завершуються, то ви побачите, на жаль, що Генеральній прокуратурі і в тому числі цьому Генеральному прокурору немає чим пишатися. Тобто більшість справ, провалених справи і проти Майдану, і справи по режиму Януковича, справи проти суддів Конституційного суду, так само є провальними. Тобто показати суспільству, на превеликий жаль, немає чого. Тому вчора створили таку гарну картинку, але фактично вже в кінці дня і сьогодні ця картинка починає рушитись, тому що суд починає відпускати під заставу так званих корупціонерів, колишніх податківців. 5 людей відпустили. Пане Андрію, ще одне питання до вас, тому що вчора вже ваші колеги почали говорити там в сесійній залі, що треба зміну Генерального прокурора, треба збирати підписи. Як ви ставитесь до цієї ідеї? Я підтримую, я підписався під постановою про відставку Генерального прокурора, тому що по великому рахунку нічого доброго пан Юрій Луценко на цій посаді не зробить. Тобто людина без юридичної освіти, яка взагалі не розуміє ні основ кримінально-процесуального законодавства, ні кримінального кодексу, на превеликий жаль, не може займати таку високу Тоді посаду. останнє запитання до вас, пане Андрію, останнє запитання до вас. Хто б це міг бути тоді на його місці? Я думаю, що це міг би бути фахівець, можна було б сміливо взяти когось колег, які займалися діамантовими прокурорами, якщо пам'ятаєте. Так, пам'ятаю. Була спеціальна група в Генеральній прокуратурі, і ті молоді люди, які вели ці справи, я думаю, могли б спокійно очолити Генеральну прокуратуру. Ви маєте на увазі Каська, Кварелідзе, кого? Можете прізвище назвати? Я маю на назвати? увазі в першу чергу Каська, так. Окей, спасибі, Але я дякую. хочу, якщо дозволите ремарку ще, оці намагання спихнути невдалість цієї операції на суддів і на те, що ось сюди випускають, а вони такі корумповані, знаєте, є трошки недоречними, тому що в парламенті, сьогодні ми про це заявляли з парламентської трибуни, вже більше року зареєстровані законопроекти, які говорять чітко про те, що корупціонерів не можна випускати під заставу. І на превеликий жаль, коаліція і сьогоднішній Генеральний прокурор нічого не зробили для того, щоб ці законопроекти були прийняті і не давали їм ходу фактично в парламенті. А це питання можна було б дуже просто вирішити. Спасибі, дякуємо. Глядачам нагадаю, що це був Андрій Журжій, народний депутат. Повертаємося до розмови. Ви хотіли одразу прокоментувати. В мені бореться, я слухаю Журжія, я розумію його позицію, багато по чому поділяю, але в мені бореться політик і експерт. Як політик хоче сказати, абсолютно правильно. Тобто треба повернути вищу юридичну освіту, треба зробити конкурс на Генерального прокурора. І взагалі генеральними прокурорами повинні бути такі люди, які працюють з командою з Анастасією. Це або Віталік Шабунін, або Даша Калинюк, наприклад. І це буде нормальний, перше, свіжа кров, по-друге, кваліфіковані люди, по-третє, націлені на результат. Тобто, я кажу, як політик, хочеться сказати. Але як експерт, хочеться сказати інше. В теперішньому парламенті, при теперішньому президенті, затвердження пройде тільки той прокурор, який буде служити президенту. Ми маємо четвертого генерального прокурора з часів початку цієї каденції. Ярема, Шокін. Шокін. Трохи Пшонка не сказала. Шокін, можна сказати. Об'єднати два в одне і буде нормально. І четвертий Луценко. Він, на відміну від попередника,
Шокіна, Пшонки, Пшокіна, і Ярема частково несе політичну відповідальність за Порошенка. Він чітко вказує на зв'язок кумовством, приналежністю до політичної сили, бувши співголова, наявністю дружини в парламенті у фракції президента. І тому хай залишається генеральним прокурором, щоб їхня спільна політична відповідальність в кінці спільного результату була чітко видна. А до того часу, поки не поміняємо політичну систему, ми іншого результату в цих умовах і отримати не можемо. То вже хай краще буде ця політична відповідальність. Хоч чітко зрозуміло, хто за це відповідає. Бо кожний крок Луценка, це цілком зрозуміло, це або його самостійна ініціатива, або погоджена з Порошенком. Якщо самостійна ініціатива і Порошенко не проти, вона залишається. І тут чітко це зрозуміло. А вже в майбутньому, коли змінимо систему, то зрозуміло, в такій системі не повинно бути місця не фахівцю, не юристу, а політику-піарнику, по великому рахунку, яким являється Юрій. Ну і зрозуміло, не повинно бути місця кумовству, сватовству. Ну, слухайте, вони були кумами до цього. Що їм тепер? Якось, я не знаю, як це піти. В церкву розірвати стосунки чи як? Та я ні, розумію, у фракції окей. Якби він був кумом і паралельно висококваліфікованим визначним фахівцем і юристом... посадив друзів президента? Да, це одна справа. А те, що він завдяки кумовству отримує посаду, завдяки наближеності... А може він такий от хороший політик і такий хороший фахівець? Ну, Юрій як політик був набагато кращий, ніж як фахівець на посаді генпрокурора, вже якщо по-чесному говорити. У Юрія були і світлі, і темні сторінки його політичної діяльності. Згадайте світлі сторінки. Ну, з народом, коли потрібно, в тюрмі при Януковичу, світлі сторінки. Не втікав з країни, це були правда. темні сторінки. З Ющенком на посаді МВС повністю провалена робота. Політичні Теж закидали відсутністю освіти. одноденки, і так далі. Тобто у нього як політика були світлі і темні сторінки. Як у Луценка, як у прокурора, моя оцінка, темні сторінки не просто переважають, а сильно давлять над будь-якими позитивними моментами, які він там робить. Позитивних моментів на одної руки достатньо, щоб перерахувати. Там одне кадрове звільнення одного заступника, ініціатива по перегляду кількох регіональних прокуратур, та й, в мене здається, Ви кажете, коли ми змінимо систему, боже, та ми ж змінювали її. Ви ж її змінювали 3 роки тому. Для чого виходили? Для чого робити? Систему прокуратури... Пройшло 3 роки і... Ілона, на мою думку, систему прокуратури змінити можна тільки по одному. Розпустити повністю цей орган. Повністю. І набрати спочатку. Як це тоді країна буде в такому хаосі? Регіональних прокуратур почати, генеральної завершити, або наоборот. Я би хотіла нагадати, що, по-перше, реформа прокуратури провалена. І Юрій Луценко, вступаючи на посаду генерального прокурора, обіцяв нам масовану кадрову чистку, Точно. обіцяв нам конкурси на посади нових прокурорів. Що ми отримали в підсумку? З тріском одіозний пан Дмитро Сус був звільнений лише, якщо не помиляюся, кілька тижнів тому. За цей час, за цей майже рік, поки Луценко був генеральним прокурором, пан Сус відзначився тим, що, зокрема, тримав незаконно в приміщенні Генеральної прокуратури детективів НАБУ, які розслідували справу проти Суса. Тримав їх там попри всі обіцянки генерального прокурора припинити це неподобство. І після цього генеральний прокурор Юрій Луценко ще майже рік тримав Суса на посаді. Це просто до ілюстрації про наскільки Луценко був готовий масово чистити Генеральну прокуратуру. Ми не знаємо про жодні масові звільнення. Ми не знаємо про жодні великі кадрові конкурси, на яких перемагали люди не з прокурорської системи. Цього просто немає. Я дам ще одну ілюстрацію, власне, професійності генерального прокурора. Ми всі пам'ятаємо, що буквально 2 тижні тому попередній великий успіх Юрія Луценка – конфіскація 1,5 мільярдів начебто грошей Януковича. Тоді Луценко дуже пафосно доповідав президенту про те, що ці кошти конфісковані, про те, що рішення суду, я цитую тут Юрія Луценка, рішення суду останньої інстанції набуло чинності, оскаржити його неможливо, гроші повертаються в Україну, гроші повертаються в бюджет, ура! Що тоді сказав Юрій Луценко? Коли ми спитали, звідки це судове рішення, звідки ця справа, абсолютна несподіванка, він сказав, що про це судове рішення, знову ж таки, цитую, знало 5 людей в країні. І ми ще тоді сказали, що одні ці слова Юрія Луценка дають можливість будь-якому середньої руки адвокату швидко і без особливих проблем оскаржити це рішення, вимагати повернення цих коштів. За 2 тижні це і відбулося. Вже зараз подана скарга в інтересах кіпрських офшорів з вимогою переглянути це рішення, поновити строки і, відповідно, повернути назад кіпрським офшорам ті 1,5 мільярди грошей і облігацій формально власникам, яких вони є. Це ж,
Невже окей, добре? Можливо, ви думаєте, що це він навмисно зробив, щоб ці гроші повернулися, раз там якісь зв'язки, тому що не вистачає юридичної освіти, тому що просто дуже хочеться заявляти про якісь гучні справи. Що це вибори на носі? Я Що? б радше сказала, що дуже хочеться показувати результат, і дуже мало уваги приділяється тому, як цей результат в принципі потім зберегти. В ситуації з грошима Януковича абсолютно ясно, що гроші треба конфіскувати. Це не викликає ні в кого питань. Ми перші вимагали відкриття цих справ, і ми перші, власне, давали ту доказову базу, яку ми могли мати в розпорядженні Генеральної прокуратури, для того, щоб уможливити конфіскацію цих коштів. Але їх треба конфісковувати в такий спосіб, щоб потім не повертати. А все, що робить Юрій Луценко, показує, що він іде за такою тактикою, знаєте, після нас хоч повінь. Він казав, що він прийде генеральним прокурором на 2 роки. Все те, що він робить зараз, чітко показує, що за 2 роки це просто не буде його проблема, коли ми будемо потім з Анастасія, це компенсаціями просто повертати задля гроші. піару, щоб набрати рейтингу перед виборами, чи чому? Я не можу це пояснити інакше як недбальством, інакше як непрофесійністю. Але ж радники є в структурі, які можуть сказати, якщо ми це скажемо зараз публічно, у нас будуть такі наслідки. Є радники, але з того, що ми бачимо в публічній площині з заяв Юрія Луценка, ми бачимо, що або він не спромігся мати навіть хороших радників, або він все одно йде в свою головну мету мати піар, а після цього хоч повінь, хоч повернення, хоч компенсація – не його проблема. Нас очікують вибори дострокові. Я думаю, що Анастасія права в першій, другій, третій, тільки крім 4-ї частини, вона дискусійна. Про недбальство, про некваліфікованість, про те, що погонка за піаром, всі ці 3 показники згоден. І ви їх теж зачепали. Але, Ілона, я не згоден про те, що це спрямовано на вибори. Знаєте чому? Мені здається, вони пам'ятають дуже добре про амнезію наших виборців. І дуже добре пам'ятають про те, подивіться на рейтинги політиків, які вже, здавалось, падали в небуття, тепер виростають. Сам Луценко, він же другий раз наступив в ту саму воду. Він один раз уже мав зробити висновок. Він зайшов у систему МВС, і він запам'ятався як поганий міністр внутрішніх справ. Знаєте, щодо амнезії, я дуже добре пам'ятаю пана Тигіпка, який, пам'ятаємо, там були результати, і потім з яких знову піднімалися там, і так далі. Тоді всі казали, у наших виборців погана політична пам'ять. І тому, я думаю, 3-й пункт головний – про піар, про рекламу. Тобто він піариться, рекламує, хоче досягнути оцієї відомості максимальної, того, що він буде зв'язочка, а сподівається дуже, що забудеться, що його справи не були доведені до кінця, але запам'ятається про те, що він там десь був на вершині. Тому що в короткостроковій перспективі, якщо б зараз сталися вибори, він пішов би на вибори з посади генерального прокурора, то це було б одні мінуси. Тобто йому б зараз усі закидали і всі би говорили про те, що так де ж результат, де посаджені. Бо люди чітко про це говорять. Дійшло до смішного. Міжнародний валютний фонд і інші кредитори в документах, які надсилають Україні, змінили формулювання. Замість слів «боротьба з корупцією» формулювання з'являються винесені вироки та люди, що перебувають в місцях ув'язнення. Тобто, якісь результати конкретні. Раніше вони писали «боротьба з корупцією», розуміючи, що боротьба з корупцією означає корупціонерів в тюрмах. Після цього з'явилися анекдоти, які розповідають про те, що вам скільки треба цих антикорупційних інституцій, там НАБУ, якихось прокуратур там і так далі. Ми вам наштампуємо, ми їх зробимо. Але це буде зовнішня картинка, яка може не робити те, що насправді вона має робити. Як в цій ситуації тоді бути? Що робити? Я би хотіла насправді повернутися до фаховості Луценка і до його орієнтованості на сталий результат. Коротко. Юрій Луценко, який заявляє, що корумповані суди відпускають начебто його підозрюваних, по яким в нього є залізобетонна доказова база, говорить про одночасно із цим, говорить про те, що він проти створення антикорупційного суду, який і мав би бути тією незалежною інституцією, яка би завершила оцю ланку органів боротьби з корупцією. Що в нас зараз є? В нас є слідство, незалежне Національне антикорупційне бюро. В нас є спеціалізована антикорупційна прокуратура, щоб підтримувати обвинувачення в суді, але в нас немає політично незалежного суду, який спроможен був би розглядати політично незалежно справи проти топ-корупціонерів. І Юрій Луценко, який мав би бути першою людиною, зацікавленою в належному розгляді цих справ, говорить, що антикорупційний суд не потрібен, що можна просто створити десь якусь палату, знаєте, таку фасадну з існуючих суддів, для того, щоб просто штампанути інституцію так, панове, і не мати на результат. негативі не закінчувати. Тоді на позитиві скажемо так. В майбутньому ми прийдемо обов'язково не тільки до того, що некорупційні суди мають саджати корупціонерів,
Тобто тільки чесний суд може посадити корупціонера до тюрми. Але прийдемо ще до одного важливого факту, і Луценко цим запам'ятається. Прокуратура має бути, як і всі інші подібні органи, деполітизовані. Вони не повинні знаходитися наблизько чи далеко від якихось політиків. Вони взагалі повинні бути незалежними інституціями. Олександр Солонтай, політичний експерт, Анастасія Красносільська, Центр протидії корупції, юрист Ілона Довгань були з вами в цій частині програми «Бугун». Сьогодні з вами не прощаюсь. Зустрінемося о 19:20. Будемо говорити про інклюзію в освіті. З 1 вересня діти з інвалідністю мають піти в звичайні школи. Чи готові школи до цього? Про це буде за 25 хвилин. Дякую, що з нами.